Ну, бачите, влада все одно там включає якогось тормоза, не розуміючи ситуації. От вже сьогодні оцей Дімон Табачник розказав, що нібито опозиція і Майдан перетворили Київ на смітник. Я думаю, що вони за ці роки правління нашу Україну перетворили на смітник. І, зокрема, ми бачимо це по Одесі, що робиться в нашому місті. І дивлячись на те, що оце опудило Сахаліна, десь зникло, непонятно де, зараз вже з'являється якась інформація, що ніби він в Одесі там зустрічав Новий рік знову. Навірно, в цьому Елінг-клабі там, чи де він завжди це робить. Але супротив мирний продовжується, і я впевнений, що цей рік нам принесе перемогу. Рано чи пізно вони здадуться, і зараз їм потрібно не робити оці репресії, які вони там намагаються зробити з нами, а просто тихенько піти, поки що є можливість піти без серйозних наслідків для них. Тому я вас всіх дуже шаную, люблю, обнімаю, цілую, вітаю з Новим роком. Слава Одесі, слава Україні!